Андрій, погнали, давай. Ми тебе дуже уважно слухаємо. Так а що, в мене, я всім розповідаю, типу, якось було тяжко. І в інстаграмі на очі потрапила сторіс від однієї дівчинки, працював з нею колись там. І вона, типу, там написано, мені дуже допомагає психологічна практика, як тримати, щоб кукуха не поїхала. Називається «Ну і хулі тепер?». І от, коротше, 2 роки і прям допомагає. І прямо от коли скрутно, ти такий, ну і що? Ну і все, типу, ну і що робить? І якось легше стає. Забавно, я колись чув, що треба себе питати, чи буде це важливо через 10 років. Це, мабуть, одна із варіацій. Ну, це дуже спрощена фраза і адаптована під загальну публіку. Там було трошки жорсткіше, але... Я чув іншу варіацію. Я не знаю... Я не знаю, чи це те саме, чи ні, про цього, в нього навіть є якась красива назва така, знаєш, типу, околонауково. Коротше, ідея в тому, що треба себе питати, що найгірше може стати, ну, коли, знаєш, коли щось з тобою, ну, там, щось може відбутися, те, що ти, або ти ж така тривіш, треба це питати, що буде, який буде найгірший ауткам. Ну, і вже від цього пригати. Ну так, десь так. Тобто дауншифтінг – це погано, типу стрес – це погано, але ну, принаймні живий і, блін, якось надихає. А всі дивились фільм «Револьвер»? Там такий. Ой, давно дуже. Да. Це, ну, же Гай Річі, так? Так. Да-да, з розводками там всі діла. І там його часто цитують, там така цитата, а що це дає мені? Також такі цікаві питання, в багатьох випадках можна його задавати. Ну це, мабуть, більше до ставлення до роботи. До всього, типу... до будь-яких навіть там негараздів, чи то, чим ти переймаєшся, і взагалі, чи потрібно тобі це. Є така гарна книжка «Флоріш». І от там якраз розповідають, які загальні є підходи до того, як переживати життєві негаразди. Ну і там вони створилася ця книжка на підставі досліджень для американських військових. Тобто як зробити американських військових достатньо стійкими психологічно, щоб вони могли переживати весь цей пиздець, який відбувається десь там на фронті. Більш того, як переживати пиздець, який відбувається в тилу, коли ти там на фронті. Ну, тобто, умовно, військовий десь там в Іраку служить, йому дружина пише, я пішла наліво з своїм другом. От як зробити так, щоб оцей військовий стоїчно це міг перенести і нормально йти далі. Да? Там, не перестріляти всіх навколо, ну там, оці всі комбінації. Дуже-дуже рекомендую. Але, в принципі, там такі загальні комбінація дієвих речей, як то оптимізм, нормальний сон, фізичні речі, ну і там, чи впливе це на мене через 10 років. От. Ну, така гарна компіляція, що потрібно робити, що не потрібно робити, щоб мати моральне здоров'я, ментальне здоров'я. Нещодавно прочитав, не пам'ятав, в якій книжці, то зараз унікальні часи, коли у людей складність в тому, що їм що потрібно робити, невідомо. Тому що всі минулі часи була або церков, яка казала, що треба робити, або, не знаю, там партія, або хтось казав, як правильно і що потрібно. Я щось згадав цю тему. Зараз виходить, що нема. Думаю, головою що, треба. Що зараз заважає слухати церкву чи партію? Є і церква, і партія, Брифука. Ну, вже зрозуміло, що це були штучні утворення. Зі своїми так? Інтересами, скажімо так. Кому зрозуміло? Ну, не знаю.
Так, да, це, мабуть, питання релігійні, тому не можна про це дискусувати. Але все ж таки, як на мене, то навіть смішно, що у іскусного інтелекта питають, що мені зараз робити. Ну, я чув такі стартапи, коли ти кажеш, яка в тебе ціль йому, а він тобі скаже, що зараз саме треба робити, в наступні степи, щоб прийти, куди тобі треба. Ну, блін, якщо це на підставі, на базі ChatGPT побудований, то я б, мабуть, не ризикнув питати. Ну, да, там можуть бути варіанти, там і в вікно вийти. Ну, просто я про те, що минулі покоління, мабуть, не можуть нічого підказати, бо часи інші. Тобто, я не знаю, 300 років назад міг спитати в діда, і він тобі сказав, там, ти коваль, куй, а що зараз, в діда вже не спитаєш. Ну, то він не знає. Дід тобі скаже, що виховуй дітей нормально і захищай свою родину. І ці такі штуки, вони, мабуть, не залежать від того, в якому році ми живемо. Ходен, ні, питання, як саме. Міняються. Ну, як це таке тільки окремо. Таке дуже широке припущення, що таких часів, як зараз, ніколи не було. А насправді були ж кризи, і війни були. І там купа всього було, і це так даремно думати, що от зараз відбувається щось таке, нічого не, що ніколи не було. Це як то знаєте, є такі жарти, що якщо не вчати фізику, навколо буде завжди магія, та? То якщо не вивчати історію, то завжди буду казати, що ніколи такого не було. Ну, до речі, так, мені... коли з істориками спілкуєшся, вони такі, вони як в мемі з Кучмою. Це ж було вже, не? Ну так, так. Да, вон там Андрій скинув чат. Про кукуху, до речі, от не знаю, от мене ж зараз цей міжроботний період. І ну, він недовгий, але тут фактично можна сказати відпустка, так? Але от якось, коли ти якось от ця відпустка відчувається набагато легше, ніж всі відпустки минулі. І я поки, от я от намагаюся нащупати оцей ключик, ну, типу, чому це так? Це тому, що ти якось переключився, тому що все, ти пішов з однієї роботи, воно вже там не давляє на тобою, і ти якось відключився від цього. Чи це тому, що там я, умовно, нікуди не поїхав, а сиджу собі вдома, і, відповідно, там немає додаткового стресу, там, ага, а тут там, я не знаю, там аеропорт, а тут там доїхати, а тут дійти, а тут як тут це, як тут цього. Чи це тому, що я там вирішив цей час там присвятити, порозбирати якісь старі завали, і, ну, наче кажуть, це теж полезно для кукухи періодично робити такі, як, ну, генеральні прибирання, але прибирання не в сенсі, що там пропилососити, пройтись, а в сенсі, що там розібрати якісь старі речі, там, наприклад, от в Німеччині розібрати купу паперів, тому що їх там, ну, стоси просто збираються, якихось листів від всіх, кого ні попаді і так далі. І що такі, ну, періодично робити такі прибирання, що це наче теж дуже, дуже добре для кукухи. От. Але я не знаю, я ще не знаю, чому от так, от чому ця відпустка відчувається краще, коли щось придумаю, скажу. Мені здається, в тебе трохи впевненість, що в тебе, типу, буде робота, і ти не думаєш про закриття там тасок, і те, що ти повернешся до тих тасок, над якими ти працював, і вони тобі не подобались. Мені кажеться, це просто з роботою тупо пов'язано, і ти ж не просто так змінив роботу, бо тебе щось задовбало. А в відпусках ти все одно повертаєшся там до роботи. Ну і так, ти просто заінтродюсив досить дофіга змінних, які складно визначити, що саме повпливало. Тут і робота, і те, що ти нікуди не полетів, там і все таке. Та, я теж думаю, що це зібрано з усього, просто, знаєш, що цікаво, бо я колись був вигоряв на роботі, і тут якраз це цікаво, чи можна реплікувати це, да? Тобто, умовно, чи можна якось взяти так відпустку без зміни роботи, щоб навіть не те, щоб підлікувати куку, то підлікувати, мабуть, неправильно, бо підлікувати це все-таки там на якісь втручання в плані там терапія чи медикаментозне, а більше от як розгрузитися, да, от на такому ж рівні,
без зміни роботи, чи таке можливо, це цікаво. Ти вигадав sabbatical? Ну, sabbatical не всі ж компанії дають, да? Тобто, так? Давай, так, ще чи можна отримати sabbatical за 2 тижні? Давай так. Ну, ніхто ж не казав, що всі дають. Ти питав, чи можна якось так, щоб відпочити від роботи без зміни роботи? Можна, sabbatical. А, ну це окей, давай поставимо в іншому питання. Чи можна отримати ефект sabbatical за 2 тижні? Будь це буде відпустки. Ну, це фактично повна зміна оточення. Ну, тобто, диви, умовно, ти береш sabbatical, ну, не sabbatical, а відпустку, і харачиш десь там в якісь там гори, Анди, в джунглі, в океан, там, тобто, де взагалі нічого не нагадує про те, де ти був. То такий повний-повний дисконект. Ну, і, в принципі, за 2-3 тижні такої відпустки, ну, воно дійсно дуже гарно відновлює. Тобто, не так, що ти там ті ж самі активіті, тільки я там на стендап робочий не ходжу, да, так, ті самі чатики. А от якщо повний такий дисконект, ну, знаю, там, родина, природа, будь-що. От так. Я нещодавно з відпустки можу сказати, що є така проблема, як слейф думок, чи як його назвати, коли робота не відпускає. І от я не знаю, як краще. Можливо, там, на лижах там кататись, коли в тебе батька буде про це зайнята чимось іншим, так ти швидше зекономиш час на думки, просто їх скинувши, а не продумавши. Ну, може, по-дурному звучить, але думки якісь, можливо, продумати, і вони тоді зникнуть, коли ти прийдеш до якихось результатів своїх таким. А можна просто все забути, плюнути, ну, мабуть, тоді щось втратиш. Не знаю тут, як краще. До речі, знаєш про це, от, про переключення? Я згадав, в мене товариш їздив в такий ретріт. Це, звісно, звучить дуже смішно про те, що, типу, там, знаєш, міленіали і забрілі сіло і все таке. Але фактично, куди він поїхав? Це прям, і причому це прям як туристична опція пропонується. Це хата в селі, буквально, без інтернету. Я не знаю, чи є там електроенергія чи ні, інтернету точно немає. Там немає води, там опалення дровами, і фактично я туди поїхав, десь щось там на тиждень чи на 2, от я точно не пам'ятаю. Ну і жив, да, от в такому режимі, що ти там просинаєшся, там ідеш там дров поробив, там кудись в ліс сходив, там води приніс з колодязя і так далі. І, ну, йому сподобалось. Він каже, що нормально так. Ну що, спочатку, звісно, спочатку дуже сильно трусить цей ФОМО про те, що там, а, там щось написали, там ще щось, я все пропустив. Але от якісь моменти це от проходить і, ну, і якраз розвантажується нервова система. То може так, щось так комусь на замітку може спробувати. Так, про це і мова, що це дисконект, зміна рутини. Що і ти в цей час, в тебе зміна рутини в тому плані, що ти перестав офіс ходити, але лежиш на тому самому дивані. Але в тому, що в тебе є чим зайнятися. Тобто ти маєш піти там по дрова, або лізти на якусь скелю, або чимось ще зайнятися, що тебе повністю займає. І от в таких якихось їбінях дуже важко продовжувати думати, як там останні спринчі позакривали всі таски. Бо ти дуже швидко починаєш думати, бляха, як холодно, бляха, як далеко за дровами лізти, і бляха, чи не розіб'юся тут нахер. В мене був досвід собатіку, і він був щось, ну, тупо так, перерва між роботами. Ну, і я один проєкт завершив, а інший ще не почав шукати. І, типу, дружина запропонувала, ну, типу, зроби собі sabbatical. Ну, я, коротше, 3 місяці нічого не робив. І воно мені нічого не дало. Тобто, тут правильно кажуть, що якщо ти, типу, просто будеш не працювати, і там будеш ходити, там, інтернетики дивитись, дуже деструктивна херня. Ну, там, я щось поприбирав, там, ще щось поробив, але так, швидше набридло дружині, каже, ну, ладно, щось, ніякого ефекту немає, шукай роботу. А ось нещодавно, типу, взяв відпустку, провів з малою тиждень, і воно, блін, якось, ну, дуже перемикає. Тобто ти навіть не згадуєш про роботу, просто там займаєшся незвичними справами,
бо дитина все ж таки потребує, і було дуже прикольно. І тиждень пролетів, і блін, якось відпочив навіть трохи з новими там ідеями, пішов на роботу. В кого ще які лайфхаки для утримування кукухи? Та, мабуть, займатися потроху фізкультурою і спортом, дихати повітрям. Дуже часто помічаю, не знаю, серед айтішників точно це є, що дуже мало рухається і дуже мало гуляють на повітрі. Тобто така штука, як просто прогулятися там 1.5-2 години по парку, це вже такі достіження. До речі, спорт оце прям стопудов. Пам'ятаю, в Києві, коли ходив, в мене спортзал був поруч з домом, я ходив в спортзал, і це прям було класно. Тобто навіть, ну, я дуже люблю спати, тому я щиро не розумію людей, які там просинаються зранку і вже зранку встигають там, я не знаю, і побігати, і в басейн сходити, і дітей там відвести в садок, і потім там щось для себе поробити, і потім це, і це все до 10 там, ну, мов, там, до стендапу. Я цього щиро не розумію, тому я ходив ввечері. Але навіть ввечері, там після робочого дня, такий там втомлений, всі діла, все одно йдеш, і прям потім якось навіть легше стає. От. В Берліні я вже, я трохи стримаюся йти в спортзал, тому що від німецьких контрактів дуже важко підписатись набагато легше, ніж відписатись. І спортзалу поруч в мене немає. І знаючи себе, я розумію, що мені в якийсь момент буде впадло туди їздити, особливо, якщо там погода буде якась хірова. Але я от собі купив гірку, і це теж такий... Ну, коротше, що можна щось придумати. Тобто не обов'язково там спорт – це басейн, чи там спорт – це спортзал. Можна зробити собі... Коротше, можна це робити без якихось... Тут, ну, не прям, щоб без устаткування, бо ні, але меншою кров'ю, скажімо так. Ще один із варіантів – це займатися зі своїми дітьми. Наприклад, разом грати в настільні ігри, або чомусь вчити, тому чого дитина не знає, і на твоїх очах ти бачиш, як вона схватує щось. Якщо нормальні стосунки у родині, то це приносить таке задоволення, і ти повністю переключаєшся. Навіть складання якихось конструкторів чи головоломок – це дуже класна штука. І причому час пролітає взагалі так, як і вже там 2-3, 4, 5 годин, як і не було. До речі, тут погоджуюся. Привіт. Вперше вийду. Привіт. Так, з тишини розмови. Дійсно, це дітлахи, гуляти в парку, але ще поділюся, як з точки зору дівчат. У нас ще раз у місяць цей гормональний збій, і ви собі просто не уявляєте, як важко взагалі працювати і зосередитись на якійсь задачі, поки тебе не попустить. Ти просто взагалі готова вбивати усіх і не чіпайте мене своїм підтримкою, або щось там налаштувати, або коли воно там щось не працює, упало, там якісь моніторинги, і ти такий а от діти і прогулянки, оце прям must have, це точно. Зоряно, ти дуже здивуєшся, але мозок виносить раз на місяць всім незалежно від статі. Просто воно трошечки менше. Ні, я просто з дівчатами ще була, якось поспілкувалася, це на конференції, вони такі, да, кажуть, це правда, так і є, кажуть, ми правильно підмічаємо це. Ну, це таке. Ну, і мені здається, ще як ультимативна штука, це звичайна терапія. Бо, ну, бо, блін, це воно, по-перше, воно дійсно працює, воно помагає. Особливо, якщо є якийсь конкретний запит. Це прям топ. І ще головне – це котики. Маленькі або великі, яка коло тебе сидить, і ти її просто гладиш інколи. Це, на жаль, недоступно людям з алергією. Ще є така штука, як кофеїн. І він фактично тримає організм в стані стресу. Як то кажуть, fight or flight. І якщо його постійно вживати, постійно мається на увазі кожен день, то він впливає на якість сну дуже значно.
на серцево-судинну систему і на гормональну. І разом він приводить до того, що ми менш продуктивні, а гірше спимо і гірше себе тримаємо. Тобто фактично як разова акція, я там випив кружку кави, воно мене підтримує, ну насправді не кави, а чогось з кофеїном, та? То воно дійсно дає там миттєве збудження. Але якщо його пити денно, щоденно там одну, дві, три чашки кави, наприклад, чи там зеленого чаю, чи ще чогось з кофеїном, ця зараза накопичується в організмі, повністю кофеїн виводиться майже два тижні, тобто фактично, якщо кожен день пити по дві чашки кави, то ми просто тримаємо певний досить високий рівень кофеїну в крові, продуктів його розпаду, погано спимо, мало встигаємо і ще більше бігаємо. І одна з цих проблем – продуктивність, креативність і значно більше дратівливість. Тобто ми, ну, люди, значно більше реагують на будь-яку хуйню, значно інтенсивніше, ніж мало бути. Ну, тобто якась там маленька, стаємо як ті білки і стрічки. І це, ну, дійсно така штука, тобто якщо прибрати кофеїн, ну, і вживати його не щоденно, але тільки коли там вночі потрібно проїхати там ще 500 кілометрів, то воно дуже значно покращує світосприйняття, менш нервуєш і краще сп'єш, спиш і краще продуктивність. А наступний нам має тоді розповісти, наскільки це далеко, але близько, або близько до коксу. Ну, тут навіть не прокладу, бо така ж сама штука з алкоголем, що алкоголь – це насправді досить сильний депресант. І коли там люди такі, ну от, типа, там, не знаю, хірове почуття, там, бахну півка чи там чогось такого, а насправді це тільки гірше робить. Тому, ну да, в якийсь момент розумієш, що substances не завжди приводять до того результату, який бажаєш. Блін, це тепер на запис треба буде вішати якусь плашку про те, що там кетопс не підтримує. Ну, ти ж все одно будеш редагувати і викинешся зайве. А мені ж, знаєш, мені така можливість. Так, в мене є можливість, але мені легше в тому плані, що в мене немає монетизації, якщо немає монетизації, з тебе не можеш її зняти. Шах і мат YouTube. А ще це я помітив, коли вже дитина з'явилася. Дуже-дуже допомагає розпорядок дня. Тобто не так важливо, наскільки ти там багато спиш, але важливіше, щоб ти спав за одним і тим же однаковим циклом. Ну, наприклад, там лягаєш о 12, встаєш о 6, або лягаєш завжди о 2 і встаєш завжди о 9. Але от таким циклом воно значно краще для циклу, ну, життєвого людини, продуктивніше, ніж коли ти спиш ніби багато, але ти там то день спиш, день не спиш, день спиш, день не спиш. От така ще штука є. Можна ще варіант 8 годин повного сну. І от оце графіка, це круто, так. І 8 годин спати. Ага, я потім труп. Якщо я спав більше 6 годин на день, ну, до ряду, верніше, не на день. Я просто потім півтора дня нормально вовтузитися не можу. Так що це все дуже індивідуально. Це, мабуть, скільки, 30 або більше років стучиться в двері. А ти спробуй квайпні поспати насправді. 8 годин на день. Це трошки не так протестується. Це, скажи мені, ти вимикаєш всі будильники, на пару тижнів уйобуєш. І от коли тобі зручно лягаєш, коли тобі зручно встаєш. На мені цей експеримент показує, що мені зручно лягати. Так, походу ми втратили його. А, я думав, то я відвалився. Третій? Олексо, в тебе щось з інетом, походу, бо дуже важко пробивається. Проводили експерименти, купу, стосовно, що робити, якщо прибрати оці всі цикли дня-ночі, прибрати всі будильники, оту всю фігню зробити. І насправді наш організм не може сам себе регулювати, бо людина фактично входить в добу, яка 28 годин стає, і дуже швидко себе виснажує. Це робили
на судах, котрі там плавають, на всяких там північних, південних станціях, де там по 6 місяців на рік ніч. І от пробували таку фігню робити. І фактично людині потрібно себе обмежувати, що доба це все ж таки 24 доби чи години, і робити потрібно кількість сну. Скільки потрібно, залежить від людини. Комусь 6, комусь 9 годин. Хтось взагалі не спить. Якщо почитати, насправді купа є досліджень на то, як працюють ці цикли сну, циркадні цикли, і як воно що на що впливає. От дуже рекомендую цю книжку «Флоріш» хоча б прослухати, не кажу вже прочитати. Воно гарно, що там на що впливає, як воно з чим співпрацює. Так, то я знов відвалився, чи все затихло? Це ти відвалився, бо ти там ледве-ледве пробивався, але так, дуже, дуже погано. Ну, наче вже зараз нормально. О, ні, я запитався, скажи мені, після паузи, після того, що всім треба себе обмежувати, бла-бла-бла. Там я вже зайшов всередину, воно мені перестало блимати, а потім всі затихли. На тебе чекаємо. Ну, дочекалися, розливай. Так розповідай, ми майже нічого не почули. Я казав, що оця вся історія про те, скільки кому треба спати, коли лягати, який тримати ритм. Ну, ти просто потім повторив мої слова з того, що я почув. А воно перевіряється тим, що людину на кілька тижнів лишають успокоїти, вимикає всі свої будильники. І просто без будильників, коли тобі зручно засипаєш, коли тобі зручно прокидаєшся. На мені цей експеримент показав, що мені зручно десь поміж другою і третьою лягати і спати плюс-мінус 6 годин. Тобто, от, що вся ця історія про 8 годин, ну, таке. А після того ти почав про те, що проводили експерименти на полюсі, що люди збиваються в графік по 208. Ну і далі так частково повторив те, що казав я. Тут така є пастка, що то, як нам здається, наша продуктивність, там, креативність, наскільки ми виспалися, і як воно насправді, це дуже різні речі. Фактично можна або ну, на собі поекспериментувати, спати тиждень там 6 годин і зранку проходити якісь там однакові тести, дивитись, який ти результат отримуєш. Потім спати 7 годин, 8 і 9. І можеш здивуватися, що по відчуттях, наприклад, ти себе, ну от я себе після 8-9 годин сну суб'єктивно почуваю гірше. Але я за день або за тиждень встигаю значно більше і менше доводиться переробляти, ніж коли я сплю там по 6 годин, відчуваю себе весь такий бадьорий, але дуже багато, ну, значно менше продуктивність і більше топлю над дуже простими речами. От спробуй поробити такі експерименти, коли ти там натурально не по відчуттях, а буквально кожен день в якусь ексельку пишеш, я не знаю, скільки ти там попугаїв в якомусь тесті набрав, або скільки ти там, не знаю, спринтів ковінтів закрив, ну або як ти там вимірюєш свою продуктивність. Розумієш, тут яка штука? Ці всі експерименти, вони поки що дуже такі в стані сува-глобус, тому що ну, оця от теорія, що мелатонін краще за все виробляється в людини поміж 10-ю і 2-ю. А там вибірка така дуже незрозуміла. Хто перевіряв, скільки з цих людей натурально самі не за індустріальним циклом, то ми пам'ятаємо, так, що... Вибач, ти не про то говориш. Я кажу індивідуально про тебе. От ти сам собі, то ти тиждень спиш там по 6 годин. Окей. Зроби собі, вигадай якийсь бенчмарк, який ти вважаєш для себе релевантним, не знаю. Тест на IQ, глідкод, whatever. І от день пороби якийсь бенчмарк, щоб подивитися, скільки ти там попугаїв набиваєш. А потім зроби зміни свій цикл сну. І, наприклад, поспати там 5 годин чи 7 годин теж тиждень. І подивитися, які будуть результати. І воно може... І воно, ну, наприклад, для мене, для багатьох, хто так робив, воно дуже не співпадає з своїм відчуттям бадьорості. Окей, добре, я намагався цього уникнути. Знаєш, переходу на особистості. Я дуже дивний в цьому плані приклад. В мене найкращий результат виходить, коли я
прокинувся, відірвав дупу і відразу почав щось робити. Але як соціальна тварина, коли я прикинувся, а навколо всі сплять, я загортаюся назад і продовжую спати, потім вже встаю розбитий. І от так цей прикол навертається просто по діагоналі. Тобто я, як мені комфортно, там поміж першою, другою лягаю спати, прокидаюся о 6-й. Класний, заряджений, просто офігенний. Але от в мене тут сплять, в мене тут сплять, я такий... Та, ну, мабуть, ще рано. І заколупуюся до спати там до 8-10, як там виходить день на день, коли почався двіж. І тоді вже роздрай. Ну, то от як воно в мене зараз відбувається. Тому я саме веду, що всі ці експерименти в нас поки що доволі сильно натягнуті. Тобто, як ми перейшли до індустріального режиму, тобто той, що прив'язаний до 3 змін на заводах, і разом з тим, що більшість людей мають пристосовуватися під робочий день, там, умовно, з 9 до 6, із магазинами, із усім. І от ми всі себе, всі рамки заганяємо. І це дуже багатьох наламує. Тобто ми зараз, як людство, через це дуже дофіга ресурсу просираємо, що от сам режим цей, він не універсальний. Як ці петлі вийти, чесно, я поки собі не уявляю. От така фігня малята. Слухай, для цього ж там, ну як, знову ж таки, в певних країнах світу, в певних компаніях, якраз і є така штука, як гнучкий графік. Тобто всім, в принципі, насрати, коли ти насправді працюєш, в тебе є там певні точки, коли ти маєш перетинатися з іншими людьми, або взагалі можеш не перетинатися, і херачиш собі, коли там тобі херачиться. І натурально, ну, наприклад, в нас в компанії є декілька людей, які стають з дітьми, з родинами там десь о 4-5, в день вони 3 години поспати, і ввечері вони там закінчують. Деякі починають о 6-й, закінчують о 3-й. От в нас в компанії. І, типа, всім окей. Ну, звісно, це не всі компанії такі. Купа місць, де ти маєш бути там о 8-й до 4-ї, і все, і пиздець. От у мене один з останніших проєктів був якраз таким чином для мене пекло, що, скажімо, мені графік загалом вільний, але в нас деліки о 10-й по Україні. Я на цих деліках хоч якось по діагоналі відповідаю на питання, але якщо треба щось в розбори, мене просто розпоздовують в хламіну. Потім приходить менеджер такий: чувак, а що це було? Я йому пояснюю: так, так і так. А чого ти не сказав? Тому що, бляха, я ще не ввімкнувся взагалі ніяк. Ну, типу, я дуже радий, якщо ти бачиш, де ці, скажи мені, гнучкі графіки правди працюють. На жаль, там, де він був достатньо гнучкою для мене, я поки що не стикався. Ну, в нас взагалі є така штука, як асінхроніус стендап. Коли певні люди просто виписують свій статус в конкретних каналах, там, Slack і все. Тупо заздрю. Начебто очевидна штука, але чомусь настільки не розповсюджена, що гайки. Ну, насправді, купа людей в це не вміють, в ефективну письмову комунікацію, але вони реально не вміють, просто не можуть. Другий момент, що їм потрібна оця зовнішня стимуляція, мотивація від інших людей, які на стендапах такі: ну що ти там зробив? А він такий: БМ, а я не зробив ніфіга. Ну, ти ж постарайся. І людина така: бля, ну я ж завтра буду знову мечати, щось же ж потрібно зробити. І, на жаль, це потрібно дуже великий... Так, щось потрібно зробити, щось треба зробити, щоб більше на цих бісових мітингах до 10 ранку не з'являтися. Хоч тушки, хоч чучелом. Ну, це як там, овнершип, літкоти, вперед. До речі, ми якось в команді пробували ці асинхронні стендапи, і ми прийшли від них... Ну, і воно працювало, але ми прийшли до того, що все-таки людині потрібна якась комунікація з іншими людьми, і ми зробили в себе не стендап, ми це називали синк-мітинг, на яких ми
проговорювали так, хто що робить, але більш деталі. Тобто не просто ти таки кажеш, ну от я там сьогодні пілю фічу, а нам розповідав, що як воно просувається, ну якісь такі більш глибокі моменти, ну і плюс ми іноді там навіть ну, як обговорювали там якісь деталі імплементації, якісь підходи і так далі. Тобто це було таке, ну фактично стендап, але трохи глибше, ніж стендап. І ми це спочатку робили два рази на тиждень, але потім в якийсь момент домовились робити раз на день, бо, ну, бо да, повертаючись до теми кукухи, коли ти працюєш з дому і не бачиш людей, ну воно теж так їздить трохи по мозку. А ти з іншими людьми поза роботою взагалі не спілкуєшся? Ти такий, та дурак? Ні, так дивись. Так, живи в центрі, знайди барчик. Ні, так це ж про Corona Times я говорю. Це я говорю якраз про ці от жорсткі Corona Times, коли все було зачинено. Ну, слухай, в Берліні були якийсь момент, причому цей момент, це десь місяці 3 чи 4, були відкриті тільки супермаркети і аптеки. І у нас навіть... це теж було схоже. Ми гуляли по лісах. Ну, то у вас є ліси. Бляха, а в мене в Харкові... У мене в Харкові був цирк, типу, намагаєшся з кимось на тіндерити побачення, і починається. Ти що? Але все зачинено, треба соблюдати. Ти що, а як я піду до тебе знайомитись, типу, мала, а давай відверто, які наші варіанти, коли нічого не працює? І там дуже такого було всякого на переляк, на переполох, тому що просто народ не знає, що з цим робити. Тобто сама можливість, коли вийти просто кудись була вимкнена, це такий дурдом. І окей, добре, там десь тепло, десь можна вийти там умовно в парк, але ну камон, народ. Впродовж корони зима також була, її ніхто не відміняв. Ну, чувак, я в Канаді. Ну, тут, в мене ви... корона почалася в лютому. Давай розкажи мені про прогулки зимку в парку. Так, точно... де треба? Канада буває різна, скажи мені. Ватерлоу південніше Києва, а найпівденніша частина Канади взагалі південніше Криму. Ти клімат подивися. Фактично. Слухай, дивись, тут ще ж, тут насправді ж не тільки про клімат і не тільки про те, що там, чи бачиш ти когось поза роботою, чи не бачиш, а коли ти бачиш людей, з якими ти працюєш, у вас більше, ну, як, типу, як більше connection, да? Тобто для тебе там твої співробітники, це не просто там аватарка в Слаці, а це вже, ну, ця аватарка обростає якимось, ну, якимось образом. І, тобто, це більше про це не про те, що ти там не спілкуєшся з друзями, ну, типу, блін, окей, звісно, ти там закрив ноут, і можна дійсно десь кудись пройтися, чи до когось сходити, це окей. Тобто більше питання про те, що саме от про взаємодію в команді. Друзі, тобі не рев'ювлять піари. І, блін, спілкуватися з колегами теж треба. Бо, блін, без живого спілкування, та навіть живим спілкуванням не з усіма колегами можна вживатися. І... Хлопці. Плюс 500. Хлопці, можна сказати? Дуже перепрошую. Дивіться, є дві великі різниці. Коли ми всіх збираємо в якийсь час, коли воно всім, бляха, невдобно, незручно, але ми мусимо зібратися і поспілкуватись. І інший час, коли ми кажемо, окей, в нас має бути social time, або так звані донат-коли, або кофі-тайми, коли ми можемо поспілкуватись за життя, або проговорити якісь конкретні таски, мітинги з якимись там конкретними ауткамами, очікуваннями від цих мітингів. Оці дві великі різниці. Тобто мова почалася про те, що є якийсь там мітінг, який не всім дуже зручний, який є стендап, коли ти маєш встати і прийти. Ніхто не каже, що ти такий хікар, якого ніхто ніде не бачить, ніколи не чує. Просто це... А якщо тобі потрібно зібрати менше людей, ніж всю команду, то значно легше обирати час. І цей час буде більш зручний для тих, хто приймає в них участь. І це дві великі різниці. Ну, насправді, дуже багато тімів проводять церемонії скрам,
як от daily updates, так називаємо їх, чи стендапи. Ну, згідно тих правил, ради яких вони створювались. І тому, якщо тобі дійсно потрібно отримати апдейти від твоєї команди, що ти заблокований, а над чим ти працюєш, це все, це дійсно простіше зробити в селеці, завести собі окремий ченел і перевіряти його. І буде, типу, всім все зрозуміло. А ці мітинги по більш, ну, іншої комунікації, як, типу, архітектура мітинги або там ad-hoc мітинги по за щось переговорити, то це краще створювати ad-hoc, дивлячись в календар людини, бо може в неї там ще щось є. Бо зазвичай люди собі там ставлять, коли вони хавають, і коли вони там вибігли в супермаркет за чимось, або в них там productive time. І з цього боку, ну, дуже прикольно не мати дейліків, бо я ще не бачив нормальних дейліків насправді. Бачив, але вони були офлайн і були в інших компаніях. А в плані тупорила хуйня, скажи мені, а працював з тайцями. Я єдиний в Україні, вони там на двох локаціях в Таї. В основному офісі сім чуваків сидять перед однією камерою, перед одним телевізором. І це такий зашквар. Вони навіть не відривають дупу, щоб просто їх було нормально чути через той основний телевізор, основну камеру. Хтось там позаду, натягнувши футболку, написав, крутиться, як скажений, на цьому табуреті. Тобто культура проводити лайв онлайн мітинги, вона просто провалиться в такий трам-тарарам. Я не знаю, що з цим робити, на якому рівні. Дуже складно, дуже боляче. Не працювати лідом в компанії, які не remote first. Не працювати в командах, які не remote first. Це насправді, ну, ти можеш казати, що ми там work from home і все таке, але це не значить, що в тебе в компанії будуть нормальні процеси побудовані. Бо інколи вся твоя тіма хоче точити ляси замість того, щоб щось робити нормальне. І якщо немає людини, яка грає роль консолідатора мітингу, то це просто будуть тім-мітинги і все. Хоч як ти їх не назви, все одно все буде скочуватись, хто куди вечором піде пити пиво. В мене, наприклад, за церемонії, якщо казати, в мене зараз, мені дуже важко було, бо донедавна не було ліда, і так складало, що роль оцього ліда на мітингах, який намагався якось тримати все в руслі, грав я, типу на скілах. Але це дуже важко, бо всіх постійно уносило в якісь хмари, космічні кораблі, і оце все замість того, щоб зарефайнити ці 5 клятих тікетів і забути про них. І через це в нас траплялося, що в нас було 3 рефайменти на тиждень, бо ми, бляха, не могли просто зосередитись і добити якийсь тікет. Чувак, книжки, практика. Це не книжки, практика. Це, типу, якщо в тебе нема адмінресурсу для того, щоб консолідувати мітинг. Ну дивись, який тобі адмінресурс потрібен, щоб для мітингу зробити нормальну адженду, прописати туди нормальні питання і явно прописати, що ти очікуєш як результат цього мітингу. Який тобі адмінресурс для цього потрібен? Диви, от я прописую все це, а до мене просто приходить ПІО і каже, а давай зробимо степ-бек, і в нас рефаймент перетворюється в архітектчі мітінг. Причому без ніяких екшн-поінтів в кінці. І так з кожним. Ну, я, звісно, можу не приходити на рефайменти через це, але то буде якось не дуже. Береш так само ПІО, який такий, яка мета цього мітингу? Ну, слухай, ну працює, бля. Це працює в софт-серві, це працює в грюбаних величезних американських аутсорсах. Я знаю, просто я, ну як, я зараз стараюся пушити,
Я розумію, я зараз стараюсь не пушить, і насправді в мене вже з'явився лід, нехай він займається цією політикою і процесом, а мені зараз якось підзадовбалося. А, ну, це вже інше питання. Бо я, блін, приходиш в компанію, яка наче виглядає нормальною, а потім займаєшся якимось дитячими садочками. Гроші платять? Ну от, оте питання, типу, ну і що тепер? Ну от, якось живемо. Ну, тут дивись, просто, або ти хочеш з цим щось робити, шукаєш можливості, береш і робиш, або ти не хочеш з цим нічого робити і не шукаєш. Ну от бачиш, все це перетворюється в політику і всякі там обхідні шляхи для того, щоб, ну, типу, менш стикатись. Ну, слухай, ну яка якось... політика? Ну, не, бо... Ти не менш стикаєшся, ти просто приймаєш це як є і не турбуєшся на цей рахунок. Ну або так, да. Ну от коли всі там пішли на remote first, remote back, вилізло декілька проблем, що люди здебільшого не вміють асинхронну комунікацію. Людям дуже важко сформулювати, що вони, бляха, хочуть і від кого. І коли вони то хочуть, це взагалі пиздець. У нас зараз боротьба в інженерінг організації, щоб люди могли явно сформулювати, що вони, блядь, хочуть зробити. Бо це перетворюється, ми хочемо, щоб нам там, знаєш, зробили сервер якийсь, або там задеплоїли якусь фігню. Ми такі, ну задеплоїли. Ой, бля, воно не робить те, що ми хочемо. А що ви хотіли? А ми хотіли отак. Так для цього вам взагалі ніхера не потрібно. Вон, feature API gateway, наприклад. Та. І, ой, бля, ми ж не знали. Ну і так, така херня постійно, що вони оцей, як там кажуть, контекст, він ніде не тримається. Тобто писати втікати їм ліньки, а кажуть, давайте приходьте на стендапи, ми будемо проговорювати на стендапах. Приходиш на стендап, люди перераховують номери тікетів, над якими вони працюють, і все. Тобто ніякого контексту там не додається. І оце ми там зараз ескалюємо, пінаємо, копаємо всіх, кого можемо. Сука, пишіть, що ви хочете. Пишіть нормально, внятно. Ви ж самі між собою не розумієте, що ви хочете зробити. І оце от наша боротьба, як то кажуть. Ну, дуже схоже, насправді, бо в нас тікети заводились якось. І інколи вони заводились більше, ніж треба, інколи там, де треба, вони не заводились. А якщо заводились, вони заводились не в тій формі, яку б ти очікував отримати від цього тікета. І насправді маємо величезний беклог без, ну, як, тікетів, які, ну, типу, можна закрити і заново повідкривати, але щось нормальне. Або ходиш і намагаєшся згадати, а що ж вони мали на увазі. В нас весь беклог створений зі стасок. Причому, я коротше, не знаю, як вони працювали до того. І ПІО в нас не завів ні одної, жодної історії за весь час, як я оце тут. Бо, блін, це якийсь капець. Як воно називається, то нехай самі видумають. Але оце закрити-перевідкрити, це такий мій персональний біль. Нас нещодавно доєднало, ну як нещодавно, півроку тому доєдналось декілька людей до команди, і вони роблять таку хуйню, що в них, коли щось там додається або змінюється, або вигадується, вони не роблять новий тікет з новим дописанням, що змінилося, що потрібно зробити. Вони перевідкривають існуючий тікет, який вже там заделіверний на прод, вже дан, міняють йому опис, що потрібно зробити, і заново, блядь, інпрогрес, ретест, редеплой, все херня. Ти такий, та йоб вашу мать, ну як так можна, жиш? Ти такий, ну що, він же ж дотичний. Ну дотичний, але ну зробіть якийсь епік, який це все об'єднає. Або там теги, лейблс чіпляєте. Ну на що так робити? То, як, знаєш, таке враження, що людина за кожен тікет сплачує гроші, зі свого карману. І зробити новий тікет не можна. А от перевідкрити старий тікет можна. І це, типа, от
Слухай, а у вас хіба нема на то менеджера? Ну, менеджери зараз кажуть загально, тобто там якийсь продакт, чи скрам-мастер, чи хтось, хто за таким би дивився і робив, як та обізяна з гівки. Ну, тут проблема в тому, що є, ну, у нас структура команди яка? Є так званий product team, тобто це група інженерів, в них є формальний people manager, team lead, і в них є приатачений до них product manager, який там бігає по стейкхолдерам і вигадує, що будемо робити. Ну і вони фактично там от разом один каже, що будемо робити, а другий там же менеджить адміністративне питання. Відпустки, там персональне зростання, хейпінес, оцю всю хуйту. Ну, не хуйту, але не професійні, як то кажуть, речі. І отак це в нас відбувається. І фактично людина, котра за mental health слідкує, вона така, ну слухай, ну якщо тобі, якщо вона так робить, тобі що, жалко, щоб вона перевідкрила тікет? Ну тобі що, важко? Такий, ну бля, ну це ламає всі процеси. Ну то нехай ці процеси, щось там з ними зробимо там якось, так? І є частина команди, яка каже, ні, блядь, давайте робити якось зрозуміло як. Частина команди, ну якось як так роблю, а інакше мені буде дуже сумно, і взагалі я там feel myself depressed. Ти такий, ну блядь. От. А продакт менеджеру насправді насрати, як насправді то все рухається, його цікавить, що заделіверили під кінець циклу. І отак виходить, що жодна з цих людин не є відповідальною за те, щоб ми там дотримувалися до процесів, чи ці процеси якось там працювали, не працювали. Одна слідкує, щоб там всі були в офісі мотивовані, ну там не в офісі, а всі працювали мотивовані, а друга слідкує, що саме ми піляємо. Жодна не слідкує, як саме це все підпорядковано. Окей, звучить як... Ну, знаєш, ми так іноді кекаємо з позиції скрам-мастера, чи там як там agile coach, чи як їх там називають. Але мені здається, що це якраз один з таких моментів про саме от про налаштування процесів. Знаєш, що була людина, яка відповідає не просто за те, що там заделіверено, або за те, щоб там ти був хеппі чи не хеппі, чи там підписати тобі відпустку, а саме за те, щоб налагодити оцей процес. Ну, я фактично є людина, яка турбується про цю всю хуйню. Я бігаю і всім між ними там розкладаємо автоматизацію і workflow в Jira. Ми це все там прив'язуємо до якихось там грошиків, часу витраченого на агрегацію, на visibility. Ну і таким чином я там ескалюю це до CTO, кажу CTO, дивись, через те, що вони там хуйньою страждають, да, з тікетами ми там ніфіга не можемо зрозуміти, хто там що робить, це ламає от такий репортинг і бла-бла-бла. Він там йде до тімліда, каже тімліду, ну давай ми якось там будемо мотивувати, ну я спробую, ну і так ми от бігаємо туди-сюди вже півроку. Тобто як, нема проблеми поставити процес, є проблема, як то кажуть, енфорсу. Але, ну, не в жодній компанії не звільняють інженера, який не дотримується процесу, суто за те, що він не дотримується процесу. Правильно? Слухай, може в якихось звільню? Ну, я не знаю, чесно кажучи. Я думаю, що може в якомусь там... От ніхто й не знає. Ні, ну, я розумію, про що ти, та, я погоджуюсь. Але, ну, да, ну, це печальненько. От в мене якраз в одній з компаній був директор, наш там директор київського офісу, і він угорав по канбану, і він нам зробив дуже офігенний процес всередині, ну, якраз київського офісу, і це прям був топ. Ти прям працюєш такий, вау, це класно. І, на жаль, в багатьох інших компаніях, де я працював, було гірше. Ну, з точки зору процесів саме. Тому, да, це якось дуже... Ну, то що, знаєш, то ще така штука, що дійсно потрібна ця адміністративна, як це сказати, адміністративний... Вплив. Ну, сила, да, адміністративний вплив. Бо одна справа, коли ти директор, і ти, якщо що, можеш сказати, так, от ми от працюємо так, а коли ти інженер, то це навіть не твоя це навіть не твій прямий обов'язок. Тобто навіть якщо ти так зробиш, і навіть якщо люди скажуть, блін, класно, давай так робити, от як ти сказав, ну, тобі навіть премії, скоріше все, не дадуть, знаєш. Ну, не знаю. Мене за таке підвищували.
Так я дійшов до директора. Ну, бачиш, в тебе була гарна, мабуть, компанія. Тебе не підвищить. Ніби одна була. Це була купа компаній. А, зрозуміло. Ну, коротше, Юра, тебе, можливо, премію тобі не дадуть, але задоволення від роботи, коли ти ефективно організував свою команду, навіть якщо ти там не лід, наприклад, так, але ти побудував процеси і оце все, і якщо в тебе нормальний лід, він це бачить, і ну, ти отримаєш підвищення загалом, бо ефективність команди в цілому підвищилась. Бо в мене, наприклад, ну от зараз в мене знайомий лід, він прийшов разом зі мною. Він проаналізував, що в нього команда тупо непродуктивна, бо в них кінець спринта на п'ятницю. Вони намагаються закрити якомога більше тасок на п'ятницю. Він взяв, мувнув кінець спринту на середу. Вони не так стрьомно деплоїтись в середу, закривати всі таски. І плюс він ще помував всі мітинги в один день. Ну, не в один, а там в два дні розбив. І збільшив оцю кількість слотів, які команді доступна на продуктивну роботу, і цей ad-hoc мітинг не перериває їм флоу, коли вони працюють. І каже, бляха, ми прям фігачимо, що дурні. І, коротше, ну, це прикольно. На жаль, я не можу похизуватись таким самим підходом всередині моєї тіми. Ну, це прикольно, ну ти знаєш, це як от є, ну всі ж знають ці там менеджмент ігри, там Факторіо, там купа них, так? Ну принаймні, чули, так? Ну це все те саме в реальному житті. Ти сідаєш, вигрібаєш якусь кверію з якогось вашого там менеджмент-тула, а що у вас, де відбувається, де ботлнеки, де у вас там, що там не туди перекладається, чого не вистачає. Ну і ти такий це все підтюнюєш, і воно там, знову ж таки, налаштовуєш вимірювання продуктивності, та? Що таке, блядь, продуктивність взагалі? І воно так хоп-хоп-хоп, само там краще робить, і такий, офігеть. Ну це якщо подобається такі речі робити. Ну от я щось думав, що мені не подобається такі речі робити, а може воно і подобається, бо я себе не пробував ніколи в ролі ліда. А що мене лякає, це займатися типу оцим типу people менеджментом не в плані там планувати таски, там що ти будеш деліверити, а саме, ну, типу, приходить чувак, а в нього якась проблема, або він там сам гівнюк. А ти його, по суті, звільнити не можеш. Ну, як приклад. І що з такими чуваками робити? Ну, не завжди складається так, що в тебе є адмінресурс, а підвищити чуваку зарплату чи звільнити чувака, наприклад, якщо він не впорається. І тобі доведеться з цим жити. Це твій головний біль, як його хендлити. Ну, слухай, ти один головний біль міняєш на інший головний біль. Ну, можливо, я все... Тобі як менеджеру не доведеться взагалі. Тобто, якщо ти все правильно робиш, ти тих тасок не торкаєшся взагалі. Ти робиш людям інструкцію, як воно має бути, слідкуєш, щоб воно було, як воно має бути, і далі вже пішов з цим працювати. Але оці проблеми people management, коли до тебе там приходить твоя там співробітниця і ридає тобі на one-on-one, ти такий, ну бля, ну що поробиш, ну життя бентежне, да, так. А ти такий, ну і хулі тепер, да, ну, користуйся, ну, типа, безвозмездно. Ну типа того, так, ну або ти там, ну там, це такі примірники, типа, в тебе, знаєш, одного колеги дитина там взяла якусь там нагороду на якихось там, не знаю, соревнованнях, та? А в іншої дитина в реанімації лежить. Ти одному маєш поспіщувати, та поздоровлює за тебе, такий щасливий, щасливий, і другому такий, ну, бля, розумію, чувак, ну, візьми дейов, там, поїдь, що там потрібно з дитиною зробити, там, допомагати. І оце все одночасно. І оце морально може розривати. Ну, і частина, коли там оці підвищення, лей-оффи, це, звісно, пиздець, морально. Коли ти вже знаєш, що оцьому хлопчині пиздець, і ти, в принципі, знаєш, що цей хлопчина ні в чому не винний,
але, блядь, нічого ще не можеш зробити. І оце пиздець, та багато знання, багато білю. Але взагалі цікаво. Ну от, я дивлюсь на погані приклади з менеджменту і такий, бля, не моє. А потім дивишся на гарні приклади і такий, блін, чи спробувати. Ну, коротше. Ну, все те саме, слухай, з інженерією. Є щось гарне написано, гарно працює, ти такий, ось, це, блядь, тільки задоволення з цим працювати, коли зрозуміло, що зроблено, як зроблено. Мінімум костелів, а якщо вони є, то вони там цілком обґрунтовані. Та і навпаки, як і дивишся, а це, блядь, не те, що рефакторити, це спалити, закопати, залити бетоном. Ну, все те саме. Ну, що? В гарних компаніях гарно працювати, в поганих компаніях погано працювати. Ага, приходь, і нормально працюй, нормально буде, так. Так, приходь. Ну, тут як, тобі або подобається будувати системи, або тобі не подобається будувати системи. Ну, і відповідно, від цього все і пляше. Тобто, от я менеджмент, я колись писав вже, я це бачу, як от ми спочатку там можемо щось зробити руцями, потім ми беремо, пишемо код, який замість нас робить те, що нам потрібно. Потім ми такі, бля, є фреймворки. І ми фреймворками, тобто кодом, який пише код, який щось там робить. Ну, а це наступний рівень. Це люди, які керують фреймворками, які пишуть код, який щось там робить. Деякі люди просто не вміють, як знайти цю межу, коли їм треба зупинитись і не заважати іншим людям писати код, а вони повинні просто правильно менеджити. Ну, так і є. Ну, дивись, оцей момент, от я тобі, як людина, яка з інженерів свічнулась в менеджери, я тобі можу розповісти, як це працює, якщо тобі цікаво. Ну, давай, раз у нас тут такий козі чатик вже на 5 людей. Це так звана зона комфорту. От я як інженер, який там... Щоб увійти у зону комфорту, треба вийти з зони... Щоб вийти з зони комфорту, треба увійти в зону комфорту, а нас грошей нема. Ні, то не так працює. От дивись, як інженер, я знаю, я що отак роби, отак правильно робити, отакий буде результат, і оце зрозуміло. А потім тобі приходить там твій там менеджер менеджеру і каже, диви, давай ти там організуєш якусь хуйню. І ти такий, ну бля, ну я ж сам в принципі можу написати, це буде швидше. І ти, проблема в тому, що менеджити людей ти ще не вмієш, тобто ти не знаєш, зроблять, не зроблять. Зроблять так, як має бути, зроблять через пінь колоду, фіг його знає. І оце змусити себе довіритись іншій людині, не робити там мікроменеджменту, чи зробила, чи ні. І одночасно достатньо мати контролю над результатом, щоб розуміти, що там відбувається, бо в тебе питають, чим займається твоя команда. І така, а я їбу, чим вони, що вони там роблять, так? Чи коли буде щось там готово. І от тобі потрібно знайти баланс між тим, що ти стаєш фактично диспетчером, який роздає таски певно високого рівня абстракції і слідкує, щоб воно за прогресом виконання їх. Але так, щоб, не дай Боже, ці люди там не думали, що їх мікроменеджать. Не дай Боже, щоб це справді було, бо це займає купу-купу часу, і в тебе не буде можливості займатися дійсно своєю роботою. І тут ми приходимо до вибудови процесів і інструкцій. Тобто, як людині зробити так, щоб ти бачив її прогрес без того, щоб її зайобувати. Ну так і кажеш, ну давай ми тобі там в Джирі зробимо там статуси. Каже, ну мені важко ходити в Джиру. Кажеш, ну добре, давайте як ти робиш перший коміт з назвою тікет, а воно одразу тікет ставить in progress. Як з'являється pull request, ми одразу кажемо, що воно там ready for production. Як там пройшли тести, ми там, мені добре, так? І оці речі, тобто ти сідаєш з людиною, дивишся, на що вона витрачає свій час, що з цього ти можеш прибрати, де можна там просто день тижня зробити. І це перетворюється на такий собі людський факторіо. Але оцей крок довіритись іншій людині, яка майже гарантовано має гіршу кваліфікацію, ніж ти, оце це вихід з зони комфорту. І це потрібно зробити, щоб ти міг зростати. Бо ключова частина, що
ти можеш менеджити 3-5 до півтора десятки людей, якщо все добре робиш. І 10 людей навіть гіршої, ніж кваліфікації, зроблять більше, ніж ти один. І навіть якісніше в кінці кінців. І це потрібно зробити, оце вийти. І дуже небагато хто може з цього вийти. От мені, я фактично цей рік, ну, вже другий рік, от я вийшов на такий момент, що коли це великий проєкт, тобто я раніше менеджив маленькі проєкти, ну, тобто по скопу, команда може була 10 людей, але скоп маленький, і дуже зрозуміло, який прогрес, де що відбувається. А коли це пішли великі абстрактні проєкти, ну, рівня, давайте ми запровадимо комплаєнс на всю компанію на 100 людей. І такий, а там, знаєш, купа інших департаментів, купа всього. І оце вийти за цю зону, оце найскладніше. І ти такий, всрати я хотів на ці всі комплаєнси, полісі, дайте мені мій там кодик пописати, де ваш там Terraform, чи там Python, чи що ви там пишете, дайте мені пописати, я це знаю, я це вмію. Отак це і з'являється. Якщо це відповіло на твоє запитання. Насправді я так собі це і уявляв. Ну, знов, якщо твоя улюблена гра це Factorio, або якийсь аналог менеджменту там якогось тайкуну, то тобі може бути і цікаво з цим. Тобто, отут беремо воркера, тут обводимо юнітів, отуди направляємо. Тут, мабуть, більше впливає синдром самозванцю, бо ти думаєш, що ти на це не здатен, а спробувати якось це вийти з зони комфорту. Ну, це про те, що ти казав. Тільки на крок раніше. Не те, що, типу, навчитись делегувати, а почати менеджити людей, бо тобі здається, що в тебе не вдасться. А і отут проблема, звідки ми беремо таку величезну кількість поганих менеджерів. Купа людей, які самовпевнені, в яких там просто пиздець, яке роздуте его, в них цих проблем нема. Коли постає питання, а чи не хочеш, кого будемо підвищувати до менеджера? Вискакує ця людина, каже, я можу, я буду. Ну і все. Ну, от, а ти коли комунікуєш з декількома там департаментами, там щось пропихуєш своє, там якісь архітектури малюєш, то ти такий, та ні, мабуть, в мене не вдасться, і далі собі сеньориш потихеньку. Так і не з'явиться гарний менеджер, ще один, що я можу сказати. Будеш далі зжалітися, що всі менеджери довбойоби. Так, в мене один знайомий каже, блін, відкрию свою контору, от там все зроблю правильно. Але так, здається, також не працює. Ага, тому що потім він наймає делівері-менеджера, заклішовується з якимось, скажімо, не продакт-менеджером, хуяк ще одна галера. Ну, або розуміння, чому так відбувається. Тобто він створює свою контору. Ні. Він або, скажи мені, такий чувак або звільняється нахуй, або сидить в кріслі CTO, робить свої магічні CTO-шні штучки, посилає нахер ту всю возню, яка його, скажімо так, бентежить. Ой, не знаю, я ще не бачив гарних CTO-технарів, чесно кажучи. Аргументуй. Ну, я бачив. Ну, добре тобі, я не бачив. Я взагалі собі погано уявляю, як буду CTO не з технарім, ну, відверто. Бо CTO це про бізнес і стратегію. Це не про якісь там інженерні штуки. Це там директор оф інженіри, це технічні речі. Це там будь-які там, це mid-level. Ці підробиці технічні, це вже mid-level management. А CTO це такий, нам потрібно хуячити в напрямку, не знаю, AI. Нам потрібно хуячити в напрямку клауду. Нам потрібно там напрямок. Причому напрямок такий стратегічний, ми йдемо на захід. Чому? Ну, бо зрашка, бо коли зі сходу прийде рашка, то ми йдемо на захід. Оце рівень CTO. А коли тебе CTO визначає фреймворк, чи мову на який писати, то це вже ну просто директор, якого неправильна личка. Слухай, ну залежить ще ж від розміру компанії. Да? Якщо в тебе компанія, якщо в тебе, ну, окей, давай назвемо це стартап, да, на 10 інженерів,
то в тебе може CTO і не тільки вирішувати, який фреймворк брати, а ще й сам код писати, і це, в принципі, нормально в такій компанії. Це пиздець. Я бачу в такій компанії, це пиздець. Слухай, ну всі щось починаються. Чуваки, є проміжні моделі. Є нормальні проміжні моделі, об'єктивно, скажи мені. Компанія на 10 упирків переросла в галеру на 100-150. Ви знаєте, хто там на галерах. І я не тільки про інженерів, я разом з селзами, які там висять як студії, чи як це називається, на порку, збирають закмовлення, вся фігня. І на все це є CTO, який виріс з технарів, який виріс з адмінів або що, який встиг, скажи мені, поворитися або в архітектурі, або в проджект-менеджері. І там є кілька варіантів розвитку. Людина, що поварилася в проджект-менеджменту, вміє нормально навчати своїх інженерів про те, що чуваки, давайте краще це презентувати топам і краще продавати таким чином. Чувак, який більше там задмінів, ну, типу, більше про те, щоб будувати архітектуру, він таки продовжує будувати архітектуру. Він збирається з іншими сі-левелами, йому ставлять задачі, він добирає там делівері або ще когось, хто роздає командам. І проводить з ними міти про те, що чуваки, щоб нам оце от до цього досягти, от мені дали оцю от бамажечку, на якій нарисований наш бажаний фінал, щоб до цього нам досягти, нам треба А, Б, Ц, Д і гристи наліво. А сам цей час сидить і там збирають свій, ну не форк, як це сказати, дистрибутив Nginx-у, це я зараз дуже сильно натякаю для тих, хто з України, особливо з Харкова, про кого може бути мова. Має там ще там два умовних бексайд-проєкти, які насправді розкручують компанію. Але він не повністю занурений в один проєкт в код. Він занурений в усе і не в що з них, так щоб на одному одночасно. Ну, і це цілком робоча модель CTO. Окей, розкажи, а чим тоді займається VP of Engineering? А ти певен, що він обов'язково має бути окремо? О, чому він обов'язково має бути окремо? В який масштаб? Чому? Давай, я виламуюсь на тому, що VP of Engineering має бути окремо. Чому? Як? На що? Ну, от, в мене реально тут ламається мозок без підйомів. От тому, що оце, що ти розповідаєш, це рівень якраз VP of Engineering, котрому вже кажуть, що потрібно зробити на тактичному рівні, і він вже починає там підбирати команду директорів, менеджерів, які там набирають лідів, і які вже там підбирають команди, технології, щось там педалять. Але вони самі не визначають напрямок, куди компанія буде взагалі робити. Бо бізнес, коли в тебе CEO, CEO тобі ніколи не скаже, зроби мені гарну систему. Він скаже, нам, як бізнесу, потрібно рахувати якось клієнтські замовлення. І варіантів, як рахувати клієнтські замовлення, купа. Тобто в тебе прийде CEO і скаже, дивись, ну вон Excel, вон ми беремо 15 дівчаток, і дівчатка це все гарно працюють, все рахують і все заєбісь. Дивись, класно, класно. В тебе є CTO, який каже, ну дивіться, 15 дівчаток мають таку там похибку статистичну. Вони там хворіють, їх там наймати, звільняти, і там вся фігня. Давайте ми за ці гроші ж можемо найняти або галеру, або самі розробити якусь там фігню. Тобто він комунікує з бізнесом те, що кажуть бізнес needs. І коли вже бізнес каже, окей, ми погнали, от тобі бюджет, і тоді він вже задає напрямок VP of Engineering і погнали. На питання, чи хто і де має бути. Оце дуже важливо, бо якщо в компанії нема окремого CTO, ну, тобто дуже маленька компанія, то це зазвичай якийсь кофаундер, який там думає, як це робити. І кофаундер може бути як суто технічний, який там виріс з когось, там і він там щось вигадує. Так, кофаундер може бути і якийсь там з менеджменту. І є купа стартапів, які там працюють тільки на якомусь там SharePoint, 1С, whatever, Salesforce, в котрих своїх розробників жодного, в них на аутсорсі IT-саппорт і все. І це нормально працюючий бізнес. А на питання, нафіга на галері потрібен CTO, це взагалі відкрите питання, да? Бо на мою думку, VP of Engineering – це коли команда
компанія визначає, що вони роблять продукт, і вони хочуть зробити якийсь технічний продукт. Галера не має продукту за визначенням. Відповідно, в них або є VP of Engineering, який визначає, якою Salesforce-платформою вони займаються, який саппортить IT-саппорт, і який там цими всією суто технічною хіньою займається. Але він не визначає, куди компанія піде, які навички, скіли, це все інше. Бо це робота вже Sales Organizations, це робота вже там Delivery менеджерів або CEO. Бо Галера це, ну, це не є компанія, в неї продукт не якась система, яку вони продають. В неї продукт це в кращому випадку код, а частіше взагалі просто люди. Година, часи. Все. І отут ми приходимо, що в нас є директор, який вже там обирає якийсь стек, який обирає там команди, щось там піддали. В нас є VP of Engineering, якому вже ставлять задачу чувак, нам потрібно розробити систему обрахунку замовлень, або там систему, яка там займається керуванням автівки якоюсь моделлю, та, або там двигунами внутрішнього згорання. І в нас є CTO, який комунікує на рівні C-левела, і між C-левелом вони вирішують, куди компанія буде принципово зростати, чи вони візьмуть щось готове і його допілять під себе, чи вони знаймуть якихось дівчаток, чи вони захерачать розробку свого продукту. Тобто сам по собі CTO дуже часто не зацікавлений пиляти щось своє взагалі, бо він, якщо досвідчений, він знає, що це дуже дорого, це довго, геморройно і ризиковано. І якщо в стартапі, який не є суто технологічним, CTO такий, а, бля, погнали, набираємо 10 раз інженерів і погнали нове ядро Linux охуячити, то пізда тому стартапу, вибачте. Я всіх злякав? Чи відвалився? Та ні, ти ще тут. Я трохи закопуюся, скажу, мені листики, мені треба дописати до 12-ї. І з цим потроху, скажи мені, частину тему про штрибки поміж масштабу так прогубив. Але то з того, що я розумію, як сказати, ми з тобою по-різному бачимо лінійку, як це може все скалюватися, як воно має робити або може робити залежно від масштабу, щось таке. Ну, я просто попрацював по галерах, попрацював по стартапах, подивився, як можна робити, як не потрібно робити. І CTO – це більше про бізнес завжди, це про гроші компанії, як буде найвигідніше. І дуже часто гарний CTO – це людина, яка взагалі не ентузіаст технологій. А от VP of Engineering – це вже інший рівень, наступний нижче. Ти знаєш, я жодного разу не бачив. Ну, вірніше так, всі CTO, яких я можу згадати, з якими я працював напряму, стикався напряму, з якими було комфортно і прикольно розбиратися в проєкті, вони вийшли з технарів. Єдине, що якась їх частина, десь там третина, вийшла з технарів ще в 90-ті. Тобто вони вже ніхуя не технарі. Вони настільки від цього зараз далекі, що це просто пиздець. Але оця інженерна магія в них лишилася. Ти якість CTO оцінюєш, наскільки тобі з ним було якісно, ну, цікаво спілкуватися. Ні. Може, я не беруся оцінювати якість CTO. Тому що в мене все ж таки... Ну, типу, погляд знизу. Я не маю найбільшої картинки, я не маю аргументів, чому ця людина взагалі оказала, ну, чому його обрали на цей проєкт як CTO, чого його покликали, чого його найняли на цей проєкт як CTO. Іноді це був кофаундер. Іноді, ну, з кофаундером зрозуміло, окей. А іноді це був хтось потім найнятий, щоб менеджити проєкт. От про тих, кого не мали, або переводили, або я взагалі ніхера не знаю, або просто ситуація, коли CTO на рівні там мого проєкту, його обгрейдять десь по ентерпрайзу, а він приводить за руку і каже,
Я цього, типу, знаю, він охуєнний. Бить. Але от на цьому мій рівень знань закінчується. Тому цінити, от наскільки вони саме охуєнні, як CTO, ну, сорян. Я все ж таки трохи лох. Ну так, це, про це питання, що рівень CTO, він же ж, це успішність бізнесу фінансова, перш за все. Ефективність витрат бюджетів. Успішність фінансова, ні, не згоден. Успішність проєкту для бізнесу, ефективність проєкту для бізнесу. Чи це завжди ще зав'язано раз, на гроші? Ні, не завжди. Оце окрема історія про те, як горять дедлайни, як чуваки по діагоналі щось вже майже закопане дістають з попелища. Є дуже цікаві історії, але вони занадто довгі, щоб я їх хоча б намагався. Я розумію, що для бізнесу це має логічно, ну, це логічно, що для бізнесу все буде вимірювати в грошах, але на практиці я бачив кейси, коли воно так працювало. Ну, от просто бачив, був свідком. Коротше, мова про те, що якщо це хтось оперує на рівні контрактних проєктів, то це вже не CTO. Це максимум VP of Engineering, а скоріш за все директор чогось. Тому що CTO має оперувати на рівні бізнесу всього. До речі, трохи переб'ю вас. Тут нещодавно слухав, дивився подкаст у Т2. І там Ажнюк Ярослав розповідав про стартапи, коли CTO в стартапі намагається взяти на себе частину роботи тої, з якою він фамільяр. Тобто технічний чувак, наприклад, і він там вміє програмувати на Питоні, і він такий, так, запілю, коротше, оцей модуль на Питоні сам, а ви всі робіть. І чому це погано? Чому погано? Тому що він думає, що він офігенний, і в нього вистачить часу. А йому потрібно займатися справами, які робить CTO. І це не технічні справи. І тому на цю частину в нього тупо не вистачає часу, і він робить її гівняно на швидкоруч. І потім виявляються рішення, коли все офігенно, а саме частина, яку написав CTO, фігова. І потім цей Франкенштейн живе ще довгі-довгі роки, поки його не відрефакторять. Але тут ми стикаємося з цим бас-фактором, що без того CTO ніхто не може дати тому модулю владу. І мені доводилось працювати на подібних сетапах. Ти мені нагадав іншу історію, якраз я почув від CTO, про те, що колись, пам'ятаєте, були такі, як буткемпи, там то Facebook приїжджав, то Google, набирали, коли там студентів, там знімали якісь готелі, там набирали студентів, робили якісь хакатончики, і потім там найбільш вдалим там, ну не прям, що офери з порогу давали, але так намікали, що о, давай там до нас прикольно. Так от, і ясно, що ж вони ж там теж, оскільки це хакатончики, вони набирали не тільки зі своїх суддів, а ще з когось з локальних. І от, там в компанії, ну я там CTO розповідав мені, що ну там провели цей хакатон, класно, пішли з чуваками бухати. І, значить, цей розробник Фейсбука щось таке показує, каже, блін, я зараз покажу просто, це найхіровіший код, який я бачу в своєму житті. Знаєш, там десь знаходить його там в реві, показує, от, типу, цей код писав Цукерберг. Типу, це найхіровіший код, який я, в принципі, бачив. І, ну, це, типу, чувак розповідає мені, каже, ну, я там типу, такий, окей, покивав, йому покивав, але потім думаю, ну, в принципі, аби моя компанія коштувала мільярди доларів, то мені би було похуй лише поїбати на те, що мій код хтось вважає дуже хіровим. То може в тому випадку так, знаєш, типу, код-то може хіровий. Питання ж не в тому, хіровий код чи не хіровий. Ми всі знаємо, ну, і Цукерберг же він починав, ну, типу, з самого початку, так, він по суті, там, сам нафігачив цю фігню, і да, окей. Але настає колись момент, оце коли там і Віктор розказував, що ти повинен відпустити те, що ти вже ну, менш технічна людина. Так, тобі потрібно там гратися з якимись сендбоксами, там щось кодити для себе чи ще щось таке, але продукт, який тобі
приносить гроші, він, типу, повинен писатися вже людьми, які потім будуть сапортити ту кодову базу, яку вони напишуть. Бо це, типу, ми всі чекаємо, ну, умовно, Віталіка, та, коли він прийде там і пофіксить от те все гівно. Знаєш, інколи пишуть, я напишу граціозно і вкарячує туди якусь лямбду, яка там купа там цукру синтаксичного, воно виглядає прикольно, але оце, ну, типу, коли приходить джун, він не може зібрати гусей, що йому з тим робити. Це правда, так, да, це так. Окей, я пропоную вже на цьому моменті збирати гусей, чи ви ще хотіли обговорити CTO? А то ми то так, чесно кажучи, на три випуски наговорили за сьогодні. Було про переформу. Отак і випускай, трьома випусками. Слухай. Я насправді такий би, щоб вже валити, тому що я і вас толком не чую, і того довбаного листа не того. Так що у вас лишиться троє. Ви готові на тріптіх? Слухай, насправді ти можеш нарізати на три куски або на два, типу, дві треті і одну третю. І тут же як забажаєш, ну, типу, знаєш, як автепаті, знаєш, типу, кетопс, віддам Максу, автепаті. Віддам Максу і наріжу на тіктоки. Ага, так. Треба до чого ти довів Макса, Юра, до чого ти довів Макса, які нахер тіктоки, ви що? От Андрій дуже гарно передав сутність, що якщо CTO пише код, то він не робить ту роботу, яку ми робимо. А як і проблема технічних людей, що вони вважають, що робота CTO – це писати код або менеджити конкретних девелоперів. І тому вони не роблять. Ні. Коротше, треба розпускати гусей, бо зараз підемо на третю годину, чи яка тут вже йде. Але я собі запишу в зошит тему про хто такий CTO, якщо хочете. Ага, ще тих доповідав, що до цього цієї години дотусили. Щоб з них починати. Ну, можна буде, знаєш, вставляти як це, як в попередніх серіях. І прокрутку. Окей, ну, так, дякую. В попередніх серіях, а потім запускаємо, скажімо мені, тебе з Бріфом, Андрія з Віктором, а я, як завжди, завалюсь десь з барчику. Да, а ти потім приходиш в кінці такі питають, так а що було, перекажіть перші там. Ні, ну слухай, нормальна тема. Нормальна, особливо, коли це було не в кінці, а перша третина, як я розумію. Ну так, да, так. Да. Окей, дякую всім, що стільки досиділи. Хорошого всім, кому дня, кому вечора. І та, до наступного разу. See ya. Всім па-па. На добраніч.